Я світло, а ви не бачите мене. Я шлях, а ви не йдете за мною. Я істина, а ви не вірите мені. Я Господь, а ви не коритесь мені. Я ваш Бог, а ви не молитесь мені. Я ваш друг, а ви не любите мене. Якщо ви нещасні, то не звинувачуйте мене. Боже, доторкнись очей моїх, що прозріля. Доторкни мої уста, що промовив, прославляючи. Доторкни моє серце, очищай його. Хай твій Дух Святий огорне мене, хай твій Дух Святий огорне мене. О Господи, Ісусе мій коханий, всім серцем, всіма мислями своїми роздумую над тяжкими страстями, стражданнями нелюдськими твоїми. Господи, час посту, час роздуми над твоїми страстями, над твоїми великими стражданнями, що їх ти переніс з любові до нас. Ісусе, вірю, що тобі в той час було дуже важко, але, незважаючи на це, ти сказав: «Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Господи, мені також важко в цьому житті. Я прийшов до тебе, щоб ти допоміг мені. На цій хресній дорозі хочу просити в тебе допомоги, щоб могти перенести усі випробування, які чекають на мене. Просити в тебе сили, щоб вистояти в часі спокус. А зараз хочу попросити в тебе любові, щоб могти тебе наслідувати до кінця. Віра, надія, любов. Оці три, а найбільша між ними – любов. Виповнює Син Божий передвічну дорогу і служить вірно своєму Отцю, що служити народу, служити то Богу. Дає прикладом заповідь цю. І він служить своєму народу безпинно, за нього кладе душу й тіло, і приносить із вірою Божому Сину усе, що кому на волю. Ісусе, тебе засуджують на смерть. Ти є невинним, і я знаю, що тебе несправедливо звинувачують. Однак, будучи невинним, і знаючи, коли, де і як помреш, ти відважно прийняв свою долю. Так, Господи, і в моєму житті є такі хвилини, коли я можу прийняти ту дорогу, що стелиться переді мною. Це може бути самотність після втрати дорогої мені людини, або зневаги і насмішки
стрічки навіть найближчих друзів. І, власне, через те, що хочу йти твоєю дорогою. А можливо, це тривожне очікування тяжкої операції, або якісь рішення, що змінять хід мого життя назавжди. Існують хвилини, коли мені доводиться прийняти життя таким, яким воно є в дійсності. Мені важко. В мене виникає страх перед майбутнім. Перемагає світ. І це перемога, що перемогла світ, віра наша. Пливе плавом зболілий народ до пророка, і слава гримить за горами. Усіх тягне цікавість і віра глибока. Явився Месія між нами. Чи то Богий нужда, чи то дука вельможий, сюди лине всяк чоловік, і душевну розраду одержує кожний, знаходить на горі знівік. І сліпі прозрівають, і ходять чунгаві, померлі стають із гробів, і краю немає Ісусові славі серед вельможних і серед рабів. Перед святом Пасх Ісус учнями до Єрусалиму. Коли наблизився, до нього поглянув і заплакавши сказав: якби ти цього часу зрозумів те, що веде тебе до миру, але тепер воно тобі закрито перед твоїми очима, бо прийдуть вороги твої, вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі. І не зостанеться камінь на камені за те, що ти не зрозумів часу моїх подій. Ісус велів привезти осла, на якому ще ніхто не їхав. І коли в'їжджав Єрусалим, йому під ноги кидали пальмові гілки, стелили свої одежі і з великим захопленням кликали: «Осана, синові Давида, благословений, хто йде ім'я Господнє, Ізраїльський цар». Яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Вже зближається година, сонце ясно вже заходить, то на зрадний зміна, кругом люди пильно бродить, до вечері всі сідають, ось огруди серце крає, дари Божі споживають, а Христос так промовляє: вже надовго буду з вами. Злоба людська раду зрадить, каже тими же словами, що один мене зрадить. І ось уже наближиться лукавий учень, і цілком вчителя продасть. Здалека ти пристав у свої руки, ганьби, знущання, час тепер настав. І відразу, коли він ще говорив, прибув Юда, один з 12, а з ним юрба з мечами та киями, від первосвящеників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи,
Кого поцілую, той і є, беріть його і ведіть обережно. Як тільки він прибув, підійшов до Ісуса та й каже: «Учителю!» і поцілував його. А вони наклали на нього руки і схопили його. Одні поснули, а той, що не спить, зраджує сумливість. Зрада, чи не в цьому наша історія? Поцілунок, знак любові, стає знаком ненависті від страсті Ісусові. Це зраджена дружба. Любов перетворена в ненависть, у пітьмі виблискує тілеза, а Бог не захищається. У своїй безмежній повазі до людини віддає себе в руки вбивць, віддає себе так само, як дасть убити себе, щоб дарувати на все через смерть своє життя. Хто вважає, що володіє Богом, первосвященники, книжники і старші воліють, щоб він був лагідним, правопокореним серцем, вони кидають його в тюрму. Господи, я не влаштую тобі поцілунку Юди, але як розбійник сповідую тебе. Помини мене, коли прийдеш у царство Твоє. Про Юду нічого не відаємо, окрім його відчаю. Милосердя Боже безмежне, але і збави нас, Господи, від Юди, щоб кожного з нас разять списки, що прощать можуть скарати на смерть, але не можуть смерти перемогти. Наше часто християни, коли винитимуть своїх ворогів, подарують нам сьогодні силу великої любові. Пасхальний вечір Петро клявся Ісусові: «Господи, я готовий з тобою тримую на смерть». Спаситель відповів йому: «Кажу тобі, ще не заспівай тобі у вічі, як ти тричі відречешся мене». На подвір'я Каяфи підійшла служниця до Петра і сказала: «Цей з ними був, не знаю його, жінко», – відказав Петро. Потім підійшов до Петра якийсь чоловік. «Ти ж один з них? Ні, чоловіче, не знаю його». І третій ти сказав: «Ти таки був з ним, бо твоя мова тебе видає». Тут Петро почав клястися і божитися, але цю мить заспівав півень. Зверей пересвященника вийшов Ісус. Почувши ці слова, обернувся і побачив Петра, що стояв. Петро пригадав Ісусові слова і почав гірко плакати: «Господи, дай нам сльози Петра, коли ми хочемо знати, що страсті ціна Пасхи, що ти перемагаєш смерть, але смертю». Тоді ранком Ісуса привели до Пилата. Пилат, не знайшовши вини, хотів відпустити Ісуса. Та звичайно, свято Пасхи відпускали одного в'язня, якого видав народ, але відбурена юрба вимагала відпустити розбійника Варавву, а Ісуса засудити на смерть. На знак невинності у смерті Ісуса Пилат
умер руки, та Ісуса веду на розп'яте. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас покликає. Говоріть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться до тих, хто вас переслідує. І знущали з Ісуса жертвина Пасхова, втоптали під ноги Його ідеали, з усміхом лицем величали гвоздиво, тернову корону Йому затягли, і били по щоках ранних жорстко, валили додолу і топтали ногами. А тернина впивалася в чоло глибоко, і кров по обличчі спливала струмками. І бачить Ісус у юрбі скорбнувати, тремтячі руки ламає, розпущені коси, розірвані шати, кінця її мукам немає. А Ісус злобив волі, як цар терпеливий, всі рухи його урочисті пророчі, він падав, вставав всевеличний, сміливий, любові світились лагідні очі. Народ вітав Ісуса, коли він входив в Єрусалим. Тепер вони кричать: «Убий його!» Вони вже не люди, у колективного дикого звіра вони злилися, що прагне гатувати та крові. Яке ж то зло, де не міститься, яка ж то влада у пітьми, щоб жертвою убряну жорстокості обрати невинного. Ісус, цар у Єрусалим, він увійшов як цар, і ось він. Нині цар без царства, таким і наш Бог, якого проганяємо зі створіння, і який, втілившись по ньому, бере на себе всяке вигнання. Вони взяли його багряниці і, облігши вінець тернини, поклали на нього і почали його вітати. Радуйся, царю юдейський! І били його хрестиною по голові. Плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялись йому. І вийшов Ісус у вінку терновому багряниці і сказав їм: «Пилат, ось чоловік!» Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу, опісля повели на розп'яття. Серцем і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення жертви. Збігався народ звідусюди, реготала розпещена юрба, а Ісус надривав свої груди під вагою тяжкого хреста. Під кривавий котись йому щола. Під хрестом Ісус падав та млів. Реве натовп грозою довкола, добиває мечем з гострих слів. І звалився Ісус на дорогу. Хрест покрив йому зранену спину. Шматувала одежину Богу юрба заздрісна людському сину. Вони вивели його геть із святого міста, і святилище, що ревно охороняється, і де нема місця для них освящених.
адже Він нині джерело життя, і нема більше нічого назовні, нічого, що не може усіяти. Вони вивели його геть далеко від храму, де заколювали ягнят. Це Він, ангець, що несе гріхи світу. Немає храму іншого, як тіло Його Христія, наш порятунок. Вони вивели його геть далеко від людей і від Бога. Від того Бога, якого вони начебто знають, або прокляті перед Богом у всякій повіщенні на дереві. Але ось у ньому відкриває себе істинний Бог. Вони вивели його геть з Христом. О Ісусе, вигнаний геть, віднови моє серце, щоб воно було обителю Твоєю. О Ісусе, вигнаний геть, нехай не буде це поза нашими родинами, з яких ми виганяємо Тебе, протиставляючи їх одна одній. О Ісусе, геть, зроби так, щоб ніхто більше не виганяв, нікого більше не виганяли, щоб ніхто не був прогнаний з вечері, яку у вік і вік Ти пропонуєш нам. О Ісусе, не вигнаний з цього світу, ось Ти грядеш осіяти його. Знайшов у неї співчуття і розуміння. Твоя мати, співчуваючи тобі, глибоко страждала. І я часто зустрічаюся з моїми ближніми, братами, сестрами, позбавленими прав, бідними, покинутими, старшими, слабкими, каліками, ув'язненими. Але чи виявляю я до них свою прихильність, симпатію, доброзичливість і співчуття, любов, ніжність, розуміння? Це все Марія виявила до свого сина, а Ісус – до людства. І мені слід так само поводитися з моїми ближніми. О, як би я бажала це все виявити, але щось мене стримує. Але увірували. Розп'ятий Ісус на хресті горів муки, і сочилася полум'ям кров з його ран. Сп'яніла юрба голосує на кону, знущанням жорстоким немає кінця. І похилилось на груди скривавлене чоло, поорений терням колючим змінця. Справи уста Ісуса, щось шепчуть востаннє, не бачив нічого, вже очі мутні. Але юрба іще більше п'яніє знущання, наруга ще більші жорстокі мутні. Прибігши Ісуса на Голгофу, зняли з нього одіж, що присохла до його ран, поклали його на хрест і прибили до п'яниці хами. Його руки і ноги до Христа, і піднявши, закопали землю, над головою написали: «Це Ісус Назарянин, цар юдейський». Висячи на Христі, Ісус молився за них: «Отче, відпусти їм, бо не знаю, що роблять». Праворуч і ліворуч з ним були розп'яті два розп'яті.
Кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Під хрестом умлівала з тяжкої розпуки бездомна я мати та учень Іван, трепотала, як пташка поранена мати, а учень Іван не мов скам'яний. На хресті догора, як та свічка, розп'ятий. І з болем дивився на матір без слів. Умлівав він, що мати його без опіки. Зостане на сміх, і знущання юрби, і дрожали від болю зболілі повіки. А серце синівське стискали журби, і вмираючи, крикнув Ісус, довершилось, і духа свого Отцеві віддав. І сонце раптово у хмари затьмарилось, і грізно весь Єрусалим задрижав. Як Ісус умирав на хресті, ангелята ридали святі. Сум упав на людей і природу, і Йордан скаламутив воду. І зідяли квіти серед трав, то Ісус на хресті умирав. Як умер Божий Син на хресті, землю вкрили тумани ясні. День у ніч обернувся, а з хмари він вогнем спалахнув і удар. Темні ночі на двоє росте, то Ісус на Голгофі умер. Вітер вив, завивав понад полем, хай у пальми згиналися з волею. Плакав дощ, немов сирота, то ховали могилу Христа. Під хрестом Ісуса стояла матір Його, апостол Іван, Марія Магдалина. Тоді Ісус промовив до Івана: «Синця матір твоя, а до матері жінка це син твій». І з того часу учень взяв її до себе і піклувайся нею, як діва, що непорочно тебе породила, побачила тебе Христе повішеного на дереві, Творця світу і Бога, та гірко заплакала: «Сину мій, де поділась краса обличчя твого? Не можу дивитись, бо не по правді розпинаю тебе. Але незабаром встань, мій сину, щоб я побачила тебе із мертвих воскресіння». Oh.
Іди до мене, хоч і вмре, буде жити. Божа мати під хрестом стояла, на свою дитину сумно споглядала. Бідна мати, що сина гляне, то кришталь сльоза з-під серця кане. Любий сину, дорога дитино, як мене лишаєш тут єдину? Тож тебе, мій сину, поранили, руки й ноги до Христа прибили. Сину, чому головонько схиляєш? Може, неці щось сказати маєш? Вже не скаже син до мами слово. Кінець наблизився, відкуплення усього, внуки добігли кінця. Твоє тіло, Господи, таке прийняло жало смерті. Тіло мого я мусить вмерти також. Це означає, що мені потрібно себе подолати і дати моєму я, моїй гордості і самолюбству вмерти. Бо щойно тоді я відкрию тобі мою душу і дозволю тобі до неї увійти та наповнити моє серце твоєю безкорисливою любов'ю, терпеливістю, мужністю, надією, знаннями, ніжністю, одним словом – твоїм духом. І таким чином твій дух зростатиме в тобі і опанує мене цілого. Тоді я зрозумію велику любов, що показати на Христі. Здавалося, ніч йому останній буде, поза якою смерть і небуття, а Всесвіт був холодним і безжальним, і тільки сам став місцем для життя. А Він, Ісус, Христем ляву заснуло, здіймав свій погляд в небо без кінця. О, щоб чаця смерті обминула, усе палкіш молився до Отця. Не спав Ісус, лишалися години. Коли слова підведяться святі, і Він, Христос, у образі людини розкине в муках руки на хресті, розкине так, щоб людство обійняти, його в своїй любові зберегти. О, як важливо нині не проспати і нам до нього сущого прийти. Він кличе нас на сонячну дорогу, ім'я безсмертя нашого, мабуть, вже скоро час, коли на суд до нього і стемряви століття поплинуть. Когось малих цих бодай кухле водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. Чисте тіло Христа в дерево йосип зійняв і у плащаницю убивши у гріб поклав. Жінки принесли миру пахуче, полії в амфорах мазь дорогу. Обмити тіло його болюче, забіт віддяку дати дитину. А ми, Христе, тебе гріхами, все прибиваємо немов меча. Хіба жаль щире серце сльозами і покаяння пусть принесе. Прийми ті сльози усю хвилину, і вкаяння слово щире прийми. А може менша стане провина, вина за наші тяжкі гріхи. Господи, сумною була твоя смерть. І вона для мене надзвичайно дорога, бо через твою смерть і погребення прийшло воскресіння. Бо як перемога над смертю? Наслідок твого воскресіння надає нового значення моєму життю і життю всіх людей.
Твоє воскресіння принесло мені радість і надію на майбутнє життя, незважаючи на труднощі, злині, життєві непевності, завжди перемагатиму. Твоє воскресіння усвідомлюємо ще як радість, надію та перемогу. Швидше чи пізніше, але вони прийдуть у цьому житті. А в майбутньому ти чекатимеш на мене, аби обійняти мене у вічній злуці з тобою. Господи, я повік не забуду того, що ти зробив для мене, зробив для всіх людей. Я дякую тобі з відкупленням з любові до нас. Я пам'ятатиму про твою любов. Боже святий, Месія правдивий, єдиний син Отця, найулюбленіший. Пам'ятатиму вдома, у школі, у професійному колі, пам'ятатиму серед друзів, завжди і усюди. Твоє серце стривожі, ти, Господа, віруй, надійся і знай. Він кожного хоче прийняти, простити, право забрати. Люби тебе, про це пам'ятай. Пророче мене, Ісусе, всім серцем тобі довіряю. Даний, а благодать та правда з'явилась через Ісуса Христа. Голгофа, Голгофа, я бачу Спасителя там. Багато, як має він ран за всі наші гріхи, він тяжко страждав, щоб люд вічне життя мав. Голгофа, побути тут кожному слід, у цій тиші далекій ясні ти гоїш мій біль та муєш мій страх. Ісусе, Спасителю мій, то не цвях, а людський гріх тебе прибив, то не люд, а наш гріх тебе судив, то не цвях, а наш люд тебе тримав. Хоч давно це було, за нас ти страждав. Голгофа, хрест, страшні криваві сни. Натовп реве, розпни, розпни, розпни. І розп'яли на голові вінок. По каплі кров стікає у струмок. Натовп реве, якщо ти Бог єси, то зліз з хреста і сам себе спаси. Якщо ж не Бог, а лиш юдейський цар, то військами на ворогів удар. А ти мовчиш, здригаєшся, мов трус. Га, ти не Бог, лиш Назарей, Ісус. Голгофа, хрест, страшні кривові сни. Прости їм, Боже, бо сліпі вони. Христос, розп'ятий на Голгофі, за гріхи світу бій терпить. Без смертних муках і скорботі у тілі крося та біжить. Він цим зранений святі рани прибиті руки до Христа, тяжкі, болючі промовляни, клеве з прибитого ребра, кропи свята дарував, не стало сили в людській тілі, звершилась чаша мук терпі, на уста Божі наболіли, упало слово ще амінь. Душа моя, за твою злобу, за гріхи, Христос пішов на смерть до гробу, тому час грізний живи, ти хоч хвилину з ним припи.
п'ять рад, не дам зранити. О, милий Боже, твоїм болючий, святих п'ять рад, прийди до мене, милий Ісусе, бо ти мій добрий, Отець і Пан, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн. Прийди до мене, милий Ісусе, жовчіна прикрість, тобі не дам, я поламаю всі гострі списи, котрі на тебе ворог наслав. Я поламаю всі гострі списи, котрі на тебе Ми не думали, що Бог іде далеко. Ми не задумувалися. А коли ті